І рік починаємо продуктивно. Їдемо зараз гуляти по сніжку. Набрали з собою купу вбрання, різного взуття. І прям so excited на подорожі. Їдемо ми не по дуже прикольній погоді взагалі. Але ми надіємося, що по приїзду там дощу не буде. І буде хороша сніжна погода. І ми погуляємо по сніжку. Все почалося з того, що вчора ми вибирали нашу наступну подорож. І я так захватився. Я так надихаюся подорожами. І подумав, що я давно не знімав ніякі відео. Мені дуже подобається це відчуття, коли ти знімаєш. Коли ти спілкуєшся з аудиторією з якоюсь. Принаймні з тими, хто буде дивитися це відео. Я також буду це дивитися. Зупинилися поки на заправці, візьмемо каву і їдемо далі. Ну, приїхали ми на парковку. В'їзд коштує 200 крон на цілий день, можна заплатити тільки на цілий день. Машин тут багатенько, я не впевнений, що ці всі люди тут роблять, але погода... Погодка прикольна. Такий сніжок валить. Так, воно прикольно, але під ногами не дуже прикольно. Там все дуже стрьомно під ногами насправді. От. І що люди тут роблять? Кататися якось теж не дуже, я думаю, по такій погоді. Хоча якби ми каталися, то можливо було б все рівно. От. Ну підемо прогуляємося зараз. Шкода, що камеру не можна з собою взяти. О, діти валяються в снігу. Ну що, походили ми, погуляли. Я забув шапку, тому прийшлося ходити в капюшоні. Погода класна, під ногами чвакає. З голови то, на голови теж чвакає. Але трошки не по погоді ми вибрали наряд верхній, тому трошки мокрі рукава. Але взуття сухе, ну в сенсі всередині. Можеш так прикрити все. Приїхали ми на самий кордон Чехії і Польщі. Тут такий дуже класний вид, дуже слизько. Машина дуже заносить. Зараз будемо назад потихеньку їхати. Спустилися ми знову на парковку, перевзулися. І будемо їхати назад. Спускатися було стрьомно. Машина передньопривідна, але там дуже сильна ожеледь і заносило трошки. Але ми справилися. Не вдалося зняти ці всі красоти на дрон, тому вставлю вам інші частини Чехії з висоти пташиного польоту. Thank you.